прийшов на фестиваль науки 56-річний Сергій Подзикун з 6-річною донечкою Анастасією. Спостерігають за науковими досвідами, діляться враженнями. Я завжди стараюся доньку водити на всі фестивалі, челенджі, все, бо це цікаво, це розвиває дитину. Я навіть не дуже знав, що тут буде, але знав, що щось буде. Тому ми і приїхали аж з Корабельного району. Наука – це цікаво. У науковому містечку 10 локацій. На кожній представлені досліди. Координатори локацій розповідають відвідувачам про них. Четвертий був хитрий. Збіжав на такому кораблі. Сів такі штани. Такий кольт. Їв за таким от столом. Їв такі конфети і ріс. Я бачив на такій лодці. Когда дул ветер, поднимал вот такой парус. И однажды ему повезло, он нашел там 1 миллион, 2 миллиона, 3 миллиона, 4 миллиона, положил. 5 миллионов, 6 миллионов, 7 миллионов, 8 миллионов, положил. Сказка покаялась. Анастасія Ботизад працює на локації Bank of Science. Тут демонструють досвіди Ісака Ньютона. Один з них – неньютонівська рідина. Ця рідина є дуже цікавою, оскільки вона володіє одночасно двома властивостями. Вона може вести себе як тверде пружне тіло і може вести себе як рідина. Тобто ми бачимо, що всередині вона веде себе як рідина. Якщо ми будемо діяти силою і різко, то ми бачимо, що пальці наші відштовхує дана рідина. Якщо ми будемо повільно діяти на дану рідину, то вона приймає властивості як звичайної, наприклад, води. Ми можемо, наприклад, зліпити кульку з даної рідини, але ця кулька буде триматися рівно доти, допоки ми будемо на неї діяти. Якщо ми припинимо дію сили нашої, наша кулька на руці просто розчиняється. Ми бачимо це. Так. Ця речовина складається звичайного крохмалю та з води. Спочатку потрібно звичайний крохмаль, потім заливати воду для того, щоб досягти потрібної нам консистенції. Це дуже цікаво. Мені здається, це є дуже важливим кроком, оскільки наша сучасна молодь вона повинна зацікавлюватися наукою. Тобто для того, щоб нашу Україну, взагалі наше майбутнє зробити кращим, необхідно повністю проникнути в науку і, звичайно, знати це все, тому що це основи фізики, наприклад. Привів до наукового містечка 6-річного сина Микиту 44-річний Дмитро Говор. Вирішили прийти подивитися, що тут відбувається. Ось у нас тут росте маленький винахідник. Поки тільки з лего ми складаємо усілякі цікаві речі. Відгадуємо щось, тому прийшли подивитися. Все дуже цікаво. Організатори просто молодці. Зробили дуже багато цікавих приладів. Все чудово, видно, що своїми руками усе розробили. А тобі що сподобалося? Мені сподобалося практично все. Було усе таке дуже цікаве. Фестиваль «Цікава наука» на вулицях міста влаштовують двічі на рік. Це вже восьме. Одна з цілей цього проєкту – відірвати молодь від гаджетів, відірвати молодь від негативної інформації і продемонструвати їм цікаву науку. І у нас навіть мої студенти придумали гасло «Крок до науки, шлях до мети». І це дійсно правда. Бо мета збувається тільки тоді, коли до неї впевнено крокуєш і маєш для цього фундамент. 18-річний Ігор Морозов вивчає робототехніку. На фестивалі демонструє власну розробку – модель радіокерованої машини. Я представляю машинку на пульті керування. В даному етапі вона знаходиться на стадії розробки. І на даному етапі вона їздить тільки вперед, але в майбутньому вона буде повертати назад, вперед, в різні боки, тобто на різні кути повороту. І ще в цій моделі є така особливість, як сервопривід. Він дозволяє нашій машинці сканувати перед собою місцевість на 2-3 метри під кутом 120 градусів. 18 травня відбудеться закриття фестивалю. Завершать його восьмим фестивалем науки та творчості «Молодіжна хвиля» в Миколаївському національному університеті імені Василя Сухоблинського. Світлана Кльосова, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини.